Доброго дня, мене звати Віталій Гоголь. Значить, вчора катався по лісі з братом на мотоциклах. З звичайною трасою, що ми завжди пересуваємося по лісі. Ну і було побачено оце те, що ви зараз все бачите. Кількість велика труб, які були порізані і підготовлені для загрузки. І все. Далі. Сьогодні, значить, мною було залучено представників громадських організацій. Я головою є громадської організації «Контроль», різних політичних сил, депутата селищної ради село Вовчинці, для того, щоб розібрати ці ситуації, чиє це майно і кому воно належить. Вчора тут був трактор, так? Вчора тут мною було зафіксовано перебування екскалатора іноземної фірми Камацу, легкого тракторця для перевозу обладнання. І сьогодні зранку в 11 годині ми побачили звичайний трактор, який почав вже труби витаскувати нагору. Отак. От.